Сергій Миколаївич, він у нас займається основною проблемою – це фінансування. Віктор Іванович займається проблемою результату ігри. Да? Але є ще велика така частина адміністративна. І хотів би наголосити на тому, що футбольний клуб – це такий серйозний механізм. І на сьогоднішній день його можна порівняти з будь-чим, да, що є в нашому місті. Я, наприклад, його, прийшовши допомагати Сергію Миколаївичу, да, я його порівнюю з обласним нашим театром. Тобто у нас є обласний театр, який працює, який фінансується з обласного бюджету, ставляться вистави, люди приходять і дивляться. Футбол – це той самий театр, щоб люди вже дещо розуміли, да, у нас сьогодні адміністративний і футбольний штат команди – це близько 50 людей. Тобто це механізм, яким треба керувати, який треба відправити на матчі, який треба організувати. Дуже багато питань, і для того ми хочемо це зробити комунальним, щоб люди могли впливати. Бо завжди існують запитання, що спонсори готові допомагати, але яким чином вони можуть вплинути. І зараз приймається рішення якраз створити його комунальним, щоб громада мала якийсь вплив на наш клуб. Щоб ми, незалежно від того, чи буде Сергій Миколаївич чи Віктор Іванович, щось лишали за собою, тому що якщо говорити про вчорашню комісію, яка збиралась, да, робочу групу, то ми можемо говорити, що у нас новий якийсь етап історії. Ми знов відроджуємо клуб. Тому що попередній сезон, про який вже говорив Сергій Миколаївич, це було покриття боргів і виживання команди. Він говорив про поганий результат, а результат залежав від того, що не було коли навіть займатися командою. Займалися тим, що закривали ті борги, які залишились в команді. І треба було зробити так, щоб команда існувала. Я надіюсь, що з такими людьми, як Сергій Миколаївич, ми далі будемо мати наш футбольний клуб. Тому що він завжди нікому не потрібен, і ми шукаємо якихось спонсорів, меценатів, підтримку. Тепер ми пропонуємо це зробити разом. Влада спільно з спонсорами. Для того, щоб ми вже щось мали якісь дієві механізми для продовження нашої гри. До першої домашньої гри, а вона у нас відбудеться 2 серпня. Десь 1 серпня ми зробимо відкрите тренування і запросимо ще раз вас. І ви вже будете бачити реальних спонсорів наших, які допомагають нам в цьому сезоні. А користуючись можливістю, ми запрошуємо всіх. Легше зараз прорахувати наші великі потужні підприємства, які колись допомагали, але, на жаль, в цьому сезоні ми не бачимо їхньої підтримки так само. Тобто, ми відкриті, тут ніякої політики, ще раз наголошую, це є соціальний проєкт, соціальний клуб. Всі мають можливість, і ми зараз розуміємо, що гроші не вкладати треба в повітря. Тобто, ми пропонуємо рекламні площі. Навіть незважаючи на те, що у нас друга ліга не зобов'язує мати онлайн-трансляцію, але у нас буде завжди трансляція по телебаченню. Це та сама реклама, той самий маркетинг, про який казав Сергій Миколаївич. Тому ми це все продовжуємо робити і тільки з більшою можливістю. Да? Ми ставимо задачу вийти і повернути зразу в першу лігу, і це означає, що коштів нам необхідно більше, навіть ніж в першій лізі. Тому що задача – займати перші місця і виїжджати з хорошим настроєм на групу.